Куди йдуть наші космічні вироби? Яка ситуація на заводі «Автокрас»? Для чого Україна бере кредит? Які конкуренти в агенції DARPA? Та що загрожує винищувачу ЄС? Командувач ВМС контрадмірал Олексій Неїжпапа проінспектував будівництво безпілотників у Туреччині. Мова про морську версію комплексів «Байрактар ТБ-2» для України, які зараз складаються на підприємстві «Байкар-Макіна». Зразок має захищати наше узбережжя та наводити ракети Р-360 «Нептун». Цим починаємо блок новин ОПК України за тиждень, що минув. До Одеси прибули кораблі другої постійної протимінної групи НАТО. Пришвартувалися біля одного з причалів Одеського морвокзалу. А до їх складу входять флагман корабель забезпечення «С. Махмед Паса», протимінні кораблі «Ейвалік», ВМС Турецької Республіки, «Теджо», Королівських ВМС Іспанії та «Луподінеску», МС Румунії. Друга протимінна група прибула до Одеси для участі в спільних тренуваннях з ВМС України та патрулювання в міжнародних водах для забезпечення безпеки і підвищення рівня проінформованості НАТО про морську ситуацію. Україна бере у Франції кредит 116,5 мільйонів євро на оплату 20 неозброєних патрульних катерів FPB-98 MKE для Держприкордонслужби. Проєкт відповідного розпорядження цього тижня схвалив Кабмін. Українська сторона вже сплатила французькому постачальнику катерів компанії ОКЕА 689 мільйонів гривень авансу. Очікується, що кредитні договори укладуть до 22 березня поточного року. Нагадаємо, торік Україна та Франція підписали угоду на виготовлення та технічну підтримку цих катерів, де вартість контракту становить 136,5 мільйонів євро. В Саудівську Аравію за 2020 рік було експортовано більше третини ракетно-космічної техніки України. Про це під час звіту зазначив голова вітчизняної державної космічної агенції Володимир Тавтай. Найбільшими покупцями техніки торік стали США та Саудівська Аравія. Вітчизняна продукція експортується також у Китай, Корею та ЄС. Варто додати, що для американців Україна виготовила складові частини до двох ракет-носіїв «Антарес» та забезпечила їх пуски. А для арабської країни замовлено виготовлення оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2». Державне підприємство «Завод 410ЦА» виграло судовий позов на 13 мільйонів гривень у приватної компанії ТОВ «Авіабуд Прогрес». Таке рішення ухвалив Північний апеляційний господарський суд 25 лютого. Судова тяганина розпочалася після відмови ДП «Завод 410ЦА» платити забраковані комплектуючі та агрегати, які надійшли в 2019 році для ремонту і модернізації літаків Ан-32. Кременчуцький завод «Автокрас» заборгував своїм працівникам 66,8 мільйонів гривень. Окрім цього, підприємство проходить процедуру банкрутства, але заявляє, що залишається економічно активним та може виробляти продукцію. Додамо, що проблемне підприємство неодноразово порушувало контракти, не доправляючи продукцію вчасно. Внаслідок цього постраждали інші постачальники, а також опинилися під загрозою комплекси «Нептун» та «РЛС Мінерал-У». Та Міноборони готові закуповувати техніку від «Крас», але за умови підвищення якості та дотримання термінів постачання. Державний концерн «Укроборонпром» розробив спеціальний реєстр для обліку усієї документації озброєння та військової техніки. Новий каталог покликаний запобігти крадіжкам об'єктів інтелектуальної власності, захистити їх від незаконного копіювання, а також інвентаризувати всю технічну документацію, патенти та винаходи підприємства Держконцерну. Наразі державні оборонні підприємства мають в розпорядженні 3942 одиниці технічної документації, з яких їм належить 3135 одиниць. Днями агенція DARPA оголосила конкурс на створення військового реактивного ранця для спецпідрозділів США. Ця організація одночасно охоплює сотні подібних проєктів майбутнього і є найвідомішою у світі. Про неї та деякі інші агенції перспективних розробок провідних армій світу ми розповімо у наступному топі. Генеральна дирекція з озброєння DGA Франція. Генеральна дирекція з озброєння – це агенція в структурі Міністерства оборони Франції, яка забезпечує війська озброєнням і військовою технікою. DGA бере участь в управлінні військовою промисловістю, координує і здійснює військово-технічну співпрацю. Організація очолює передові напрямки досліджень з інформаційних та ракетних технологій, реактивного руху, гідродинаміки, військово-морського озброєння та інші. Нині діють 15 спеціальних європейських програм із розроблення системи озброєння, створення бойових вертольотів «Тигр», керованих ракет для комплексів «Роланд-Фрол», засобів радіоелектронної боротьби «Кобра», перспективних зенітно-ракетних систем «ФСАФ»,
військово-транспортних літаків A400M, зенітних систем PAMMS. DGA має програми з випробувань та апробації в сферах аеронавтики, ракетних технологій та військовозброєння. Окрім цього, організація бере участь в управлінні вишами та інженерними школами, випускники яких стають офіцерами та співробітниками наукових центрів та високотехнічних підприємств. Організація оборонної науки і техніки DSTJ. Організація оборонної науки і техніки Австралії була створена в 1974 році шляхом об'єднання Австралійської оборонно-наукової служби та наукового відділу Міністерства оборони. Вона є філією тамтешнього оборонного відомства, яка досліджує і розвиває технології для використання в оборонній промисловості. Цей провідний заклад уряду Австралії відповідає за застосування науки і техніки для охорони і захисту країни і її національних інтересів. Організація вивчає новітні технології, надаючи консультації з питань придбання військової техніки, розроблення нових оборонних засобів і розширення наявних систем. З 2013 року агенція зосередила свої дії навколо досліджень наукової стратегії сухопутної, морської, аерокосмічної сфер, а також аналізу спільних операцій національної безпеки та розвідки. Також організація веде свої дослідження в галузі зброї, бойових систем, кібер- та електронної війни. Управління з досліджень, розробки зброї та технологічної інфраструктури МАФАТ. Ізраїль. Управління з досліджень, розробки зброї та технологічної інфраструктури підпорядковується Міністерству оборони Ізраїлю та координує всі дослідницькі програми та розвитку безпеки. МАФАТ створено злиттям підрозділу досліджень та розробок Міноборони та Департаменту зброї Сил оборони Ізраїлю. Основна діяльність управління полягає в координації та розвитку наукової та технологічної інфраструктури в галузі безпеки. Ця структура зробила величезний крок у розробці і розвитку систем перехоплення балістичних ракет та безпілотників. Про це свідчить вдалі випробування проєктів «Стріла», «Залізний купол» та «Кела Девіда». Наразі управління тестує новий лазерний пристрій зі знешкодження балістичних ракет та безпілотників. В перспективі ця інновація має доповнити систему протиповітряної оборони «Залізний купол». Окрім координації проєктів з розвитку озброєнь, МАФАТ має декілька освітніх програм, метою яких є відбір та навчання молодих спеціалістів. Організація оборонних досліджень та розробок DRDO. Індія. Організація оборонних досліджень та розробок DRDO – це агентство при департаменті досліджень Міністерства оборони Індії. Структура сформована в 1958 році шляхом об'єднання Організації оборонних наук та деяких установ технічного розвитку. Нині DRDO має 52 лабораторії, які розробляють оборонні технології з різних напрямків, а саме повітроплавання, озброєння, електроніки, бойової інженерії, ракетних та морських систем. Агенція розпочала свій перший великий проєкт «Індіго» зі створення ракет «Земля-повітря» у 60-х роках. Його згорнули, бо не дав бажаного результату. Проте він дав поштовх для розвитку зенітного ракетного комплексу ближнього радіусу дії та міжконтинентальних балістичних ракет МРК. З 1980-х по 2007 рік DRDO провадив інтегровану програму розвитку керованих ракет з метою розширення спектру ЗРК та МРК, зокрема ракет «Агні», «Акаші» і «Нах». Програми, якими керували DRDO, досягли успіху, адже мали значні технічні переваги. За час свого існування Організація оборонних досліджень розвинула основні системи і технології, удосконаливши галузь авіоніки, БПЛА, стрілецької зброї, артилерійських систем, танків, броньованої техніки та гідроакустичних систем. Агенція оборонних дослідних проєктів DARPA, США. Після запуску Радянським Союзом супутника-1 Сполучені Штати усвідомили, що розвиток військової технології активувався. Відтоді зобов'язалися стати ініціатором, а не жертвою стратегічних технологічних сюрпризів. Результатом цього рішення стало створення в 1958 році Агенції перспективних дослідницьких проєктів DARPA. Основна її мета – розроблення і розвиток інвестицій у проривні технології національної безпеки США. Спочатку організація працювала над провідними космічними проєктами, а також із балістичної протиракетної оборони та ядерних випробувань. За час свого існування Агенція оборонних досліджень зробила технологічний переворот як у військовому, так і в цивільному світі. Здобутками DARPA можна вважати розробку високоточної зброї, стелс-технології, засобів автоматичного розпізнавання ціли, космічного зондування. Неабиякий внесок агенція DARPA зробила в розвиток сучасного цивільного світу, сприяючи створенню мережі інтернет, систем автоматичного розпізнавання голосу, мови та глобального позиціонування GPS. DARPA має 6 технічних бюро, які керують науково-дослідним центром агентства, та 2 додаткові бюро підтримки, які керують спеціальними проєктами. Державне управління наукою, технологіями та промисловістю національної оборони САСТІНТ, Китай. Державне управління наукою, технологіями та промисловістю національної оборони підпорядковується Міністерству промисловості та інформаційної
інноваційних технологій Китаю. Воно створене для поповнення Збройних сил удосконаленою технікою та додатковим персоналом. Саме забезпечення армії матеріальними засобами є головним пріоритетом установи. До основних обов'язків Сестінт входить розробка і вдосконалення ядерної зброї, аерокосмічної техніки, авіації та плавзасобів. Окрім цього, організація напрацьовує керівні принципи та нормативні акти, що пов'язані з наукою, технологіями та промисловістю національної оборони. Держуправління має намір сприяти розквіту всієї країни, стимулюючи оборонну промисловість, отримуючи конкурентні переваги завдяки оригінальним технологіям виробництва. Сестінт останнім часом дуже активно обслуговує потреби Збройних сил, національної економіки та військових організацій. Впевнений рух вперед китайських військових науковців пояснюється потужним фінансуванням. Наприклад, цьогорічний оборонний бюджет Піднебесної вже перевищує 208 мільярдів доларів. Зростання у порівнянні з попереднім роком становить 6,8%. Ну а що зараз відбувається в оборонно-промисловому комплексі інших країн світу – дивіться далі. У Туреччині показали бронемашину «Кобра-2». Новий броньовик із колісною формулою 4х4 має модульну конструкцію та належить до типу MRAP, тобто забезпечує високий протимінний та балістичний захист. Окрім цього, машина може виготовлятися у 3 або 5 тварному виконанні та перевозити до 11 бійців. Базова версія бронемашини озброюється кулеметами калібру 7,62 або 12,7 мм чи 40-мм автоматичним гранатометом. Китай продемонстрував нову модель важкої БМП, що розробляється. Це вже друга презентація бронемашин, перша ж відбулася у 2019 році. Тоді китайці показали БМП з позначенням ВН-50, яку планували створити на базі шасі танка ВТ-4. Так, у порівнянні з версією 2019 року було змінено лобову деталь корпусу на коротшу, зі встановленими на неї тепловізійними камерами. З озброєння БМП має два кулемети калібру 12,7 мм, 100-мм нарізну та 30-мм скорострільну гармати, а також кулемет калібру 7,62 мм. Компанія Rheinmetall Air Defense публічно продемонструвала нове зенітно-бойове відділення Skyranger 30. Комплекс озброєний 30-мм автоматичною револьверною гарматою KCE з можливістю робити до 1000 пострілів за хвилину. Зазначається, що ефективна дальність ведення вогню становить до 3 кілометрів, маса до 2,5 тонн з боєкомплектом на 250 пострілів. А башта має броню Stanag 4569 Level 2. Окрім цього, зенітний комплекс оснащений RLS-AMMR, що дає змогу виявляти цілі на відстані до 20 кілометрів. Skyranger 30 найперше планують встановлювати на бронемашини, а також використовувати для боротьби з малими БПЛА. Організація оборонних досліджень та розробок Індії DRDO випробувала вітчизняний анаеробний двигун для субмарин. Тестована установка відпрацювала в режимі максимальної потужності. Цей вид двигуна дає змогу субмаринам типу «Калварі» набагато довше перебувати під водою. В DRDO зазначають, що індійська модель є унікальною, оскільки водень генерується на борту. Додамо, що установками планувало оснастити 5-6 субмарин «Калварі», але через затримки в проєктуванні їх будуть встановлювати під час планового ремонту. Компанія Boeing на заводі у Сент-Луїсі передала американським військово-повітряним силам перший борт модифікації F-15EX. Керівник програми полковник Шон Дорі заявив, що в подальшому 114 таких зразків стануть основою винищувальної авіації, доповнять парк п'ятого покоління. Модель, модернізацію якої показали у 2018-му, замінить F-15CD, яка служить вже 37 років. До речі, проєкт винищувача шостого покоління NGF, що мав стати на озброєнні в 2040 році, опинився під загрозою через суперечки між його учасниками. Наступного разу дізнаєтесь про столичну експозицію війни на Донбасі. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі, ютубі військового телебачення та каналі Рада. Побачимось за тиждень.